Вперше за 29 років в Ужгороді збудують дошкільний заклад нового типу. Басейн, спортивний, музичний та танцювальні зали. Сучасний проєкт дитсадка передбачає найкращі умови для 250 вихованців. Збудувати новий дошкільний заклад планують на території колишнього зеленгоспу, поруч із вулицями Загорська та Івана Франка. За останні 29 років у нас не збудовано жодної ні школи, ні дошкільного навчального закладу. Саме з цією метою у 2016 році ми прийняли рішення про виділення земельної ділянки для будівництва як школи, так і садочка. Це абсолютно новий проєкт, такий сучасний, модерний проєкт. Вже цей проєкт пройшов експертизу. Ми, до речі, вже і направили документи для того, щоб обласна державна адміністрація включила цей проєкт у фонд регіонального розвитку. В Ужгороді понад 5 тисяч дошкільнят відвідують дитячі садочки. Майже усі вони переповнені, тож потреба у будівництві нового закладу нагальна. Ужгородці таку ініціативу влади схвалюють. Якщо це буде такий дитсадок з покращеними умовами, я думаю, буде попит. І я впевнена, що нам таких треба більше. І взагалі, і приватних, щоб було, щоб люди могли вибрати їх, що вони хочуть. Або там платити більше, платити менше, щоб був більший вибір. Це правильно. Так розвивається місто. Любое відкриття дитячого учреждення – це завжди приємно, завжди є куди батькам відвести дітей, щоб і батькам було легше, і якщо це хороша там педагогія і розвиття для дітей, і, ну, це дуже здорово. Та як для маленьких дітей велика черга, треба довго чекати, то я думаю, що це хороша ідея. Слава Богу, діточки маленькі є, треба їх помалі облаштовувати. Новий дошкільний заклад розрахований на 8 груп, 4 з яких інклюзивні. Усі приміщення зі зручностями для дітей з особливими освітніми потребами. А ще на подвір'ї для кожної групи облаштують ігрові майданчики, окремо зони для занять фізкультурою. Подбали і про енергоефективність. Проєкт передбачає зведення автономної котельні. Окремий об'єкт біля нього – це котельня, яка буде обігрівати і басейн, і сам об'єкт. Фасади заплановані сучасні, бачимо, не такі, як будувались колись, тобто сучасні матеріали, більш привабливі. Ну, я думаю, що сподобається все. Поряд із дитячим садком зведуть ще й загальноосвітню школу. Закінчити будівництво нового дошкільного закладу планують за 2 роки.